Спонсор передачі – КНАУФ. Новобудови великих міст. Останнім часом майстри ремонту полюбили їх як рідних. Адже саме тут скінчується ера пострадянських інтер'єрів та починається доба сучасного, красивого та комфортного дизайну помешкань. Дизайнерка Ганна Лисень із нами цілком погоджується. Адже за останні 5 років більшість своїх проєктів втілила саме на квадратних метрах новобудов. Дівчина знається на малогабаритному комфорті та ергономічній красі. Що ж, тоді Ганнуся чудово впорається із кухонним інтер'єром для нашої сьогоднішньої героїні. Доброго ранку! З вами знову майстри ремонту. І сьогодні ми будемо робити кухню для нашої вибагливої героїні Христини. Доброе утро! Мене звати Кристина. Я обратилась в вашу передачу, щоб ви мені допомогли зробити ремонт на кухні. Хотелось бы увидеть ее солнечно, современным ремонтом, чтобы было уютно, комфортно, в теплых солнечных тонах. Я надеюсь, что у вас все получится, и вы меня удивите. Кімната нам дісталася середньостатистична. Бетонна коробка з чотирма стінами, стелею та підлогою. Головне, усі ці поверхні рівні. А нудне планування Ганнуся легко виправить за допомогою своїх креативності та досвіду. Перед нами стоїть завдання візуально розширити простір нашої кухні. Для цього ми будемо використовувати світлі відтінки. Фарба – досить примхливий декор, адже не маскує, а навпаки підкреслює усі дефекти стін. Аби позбутися цієї проблеми, нам знадобиться фінішна шпаклівка від КНАУФ та 2 години вільного часу. Наша стіна вкрита штукатуркою, тому її треба обробити ґрунтівкою глибокого проникнення «Тіфенґрунт». Час повного висихання ґрунтівки – 5 годин. В качестве шпатльовки под покраску мы рекомендуем использовать мультифиниш, так как это универсальная шпатльовка, эластичная, пластичная, подходит для любых типов штукатурок и наносится слоями от полумиллиметра до 10 миллиметров. Отож, готуємо суміш. На 25 кг сухої речовини треба взяти 18 літрів води та розмішати до однорідної консистенції. Увага! Шпатлівку необхідно використати протягом години. Отже, до роботи. Наносити суміш слід широкими впевненими рухами, не сильно притискаючи лезо до поверхні. Ось так. Якщо наносити шпаклівку міліметровим шаром, мішка речовини вистачить на 20 квадратних метрів. За кілька хвилин наша стіна готова до фарбування. Але якщо в оселі є стіни, обшиті гіпсокартоном, переходити до декорування рано. Ці поверхні слід також підготувати. Вопреки розхожому мнению, гіпсокартонна поверхність в сплошному ґрунтуванні не нуждається. Її достатньо лише безпилити. Позбутись пилу допоможе ледь волога ганчірка. Наносимо шпаклівку на сухий гіпсокартон та рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Такої підготовки достатньо для наклеювання шпалер. Якщо ж стіну будуть фарбувати, отриманий ефект варто довершити додатковим вирівнюванням. В більшості випадків майстри використовують ось таку наждачну терку, від якої в квартирі виходить дуже багато пилі і грязі. Але нам пощастило! Шпаклівку мультифініш можна вирівнювати за допомогою мокрого шліфування. Все, що для цього треба – широкий шпатель та губчаста щітка з гуми. Буквально несколько несложных движений, и ваша поверхность готова под высококачественную окраску. Данный метод избавит вас от пыли, грязи и аллергии на ремонт. Фарба Vitex Metallico, яку наша дизайнерка обрала для оздоблення стін, просто ідеальний варіант для екстремальних умов кухні. Покриття не зіпсують ані перепади температур, ані водяний конденсат. Забруднення легко усунути вологою губкою. Адже перший клас стійкості до стирання дозволяє. Що ж до декоративного ефекту металізованої поверхні, то він чудово вписується у наш сучасний інтер'єр і робить його дещо зухвалим. Саме такого результату і прагнула Ганнуся.
Ми обрали білий глянцевий колір плівки, щоб зробити стелю вищою. Біла натяжна стеля від Демілуни сяє легким глянцевим блиском. Цей ефект візуально робить приміщення вищим та просторішим. Майстри компанії встановили у ПВХ-полотні основи для майбутньої прихованої підсвітки, тож загальний вид стелі ще вразить. Ламінат від компанії «Майфло» доповнить інтер'єр кухні. Попелясто-срібний колір та натуральна фактура ялини сповнюють простір теплом та домашнім затишком. А зручний спосіб з'єднання планок дозволяє отримати готову підлогу усього за кілька годин. Поверхня ламінату має стійкість до механічних пошкоджень, впливу вологи та інтенсивної експлуатації. Тож ремонтувати підлогу нашій героїні не доведеться із добрий десяток років. Якщо ви, як і наша Ганнуся, оберете для своєї оселі шафу від компанії Coupe.ua, то до вас прийдуть ось такі кремезні хлопці та за якусь годинку здадуть вам в експлуатацію омріяні меблі. Шафу зроблено з екологічно чистих матеріалів та сконструйовано за індивідуальними мірками, тож вона вписується в інтер'єр наче рідна. Дизайн виробу довершує лаконічний дзеркальний фасад цілком у стилі нашого хай-текового перетворення. Компанія «Аплот» на вітчизняному ринку металевих дверей уже більше, ніж 10 років. За цей час двері виробника було встановлено у 80 тисячах осель. Наша ж квартира, як кажуть, розміняє сотню і стане 80 тисяч першою. А за порукою безпеки стане європейський сертифікат якості на обрану модель. Вона, до речі, має третій клас захисту. А це означає, що двері оснащено італійським замком «Мотура» з девіатором, серцевиною мультілок від ізраїльського виробника та нічним засувом. А ще рама має 7 ребер жорсткості, що не дадуть конструкції деформуватися. Підшипникові петлі витримують більше ніж 200 кілограмів без просідання та скрипіння. Усі роботи з установки вхідних дверей мають виконувати справжні профі. Тоді конструкція працюватиме без поломок 30 і більше років. Наступний етап ремонту – встановлення електрофурнітури «Erste Electric». Вимикачі та розетки від цього виробника є втіленням німецької якості. Отже, наша кухня майже готова. Стіни задекоровано, стеля та підлога готові. Залишилось тільки встановити саму кухню, яка буде скомбінована з жовтого та білого кольорів. Меблі для нашої кухні Ганна обирала дуже довго і врешті-решт зупинила свій вибір на гарнітурі в ультрасучасному стилі від компанії L&SH Філософія Мебелі.
Навісні шафи та панелі прикрашено жовтими фасадами, а низ гарнітуру витримано в білому кольорі. Робочі поверхні оформлені чорними стільницями, що створюють виразний контраст із верхом і з низом композиції. Асиметричність розташування модулів додають до обстановки особливого шарму та руйнують стриманість. Шукану обстановку кухні чудово вписується витяжка Троя від Елеюс, що має дивовижний футуристичний дизайн. Такий прилад стане гідною окрасою інтер'єру у стилях хай-тек, мінімалізм чи модерн. Але Ганнусю ця крихітка підкорила не лише зовнішньою красою, а й внутрішнім змістом. Витяжка здатна очистити повітря від диму, неприємних запахів та водяної пари за лічені хвилини. Це дасть кулінарним експериментам нашої героїні зелене світло. Також ми вдало використали жовтий улюблений колір нашої героїні у текстилі на вікні, що вдало поєднується з верхньою частиною фасадів нашої кухні. Наша дизайнерка обожнює яскраві штрихи у стриманих інтер'єрах, тож і сьогоднішній об'єкт вона вирішує звеселити жовтенькими ролетами від компанії «Алсер». Обраний відтінок називається танжериновим, а походить він від тропічного фрукту танжерину. В інтер'єрі він має ефектний вигляд, соковито, життєрадісно та нестандартно. Також ми передбачили обідній стіл, ніжки якого вдало поєднуються з фактурою дерева на нашій підлозі. Аби на кухні можна було не лише із задоволенням готувати їжу, а й з апетитом нею смакувати, наша Ганнуся обрала серед асортименту салону «Стол і стул» кілька модних аксесуарів. Білосніжний стіл на 4 персони вишукано контрастує з комплектом чорних стільців, а насолодитися кавою можна також сидячи у м'якому кріслі поряд зі скляним журнальним столиком. Хочете вразити гостей незвичайним декором обіднього столу? Наша дизайнерка Ганна Лисень готова поділитися з вами авторськими ідеями і навіть дати докладний майстер-клас. Сьогодні я покажу, як декорувати свічку з підручних засобів. Я, наприклад, взяла штучні квіти, штучне каміння, свічку та вазу. Ви можете брати що завгодно. Ще мені знадобиться пилка, ніж та кусачки. Спочатку ми висипаємо на дно вази штучне каміння. Тепер ми беремо штучні квіти, ріжемо їх та викладаємо на дно вази. Тепер беремо свічку та вирізаємо її до потрібної нам форми. Тепер беремо ніж та робимо форму. Нам залишилося налити воду у нашу вазу, помістити туди свічку і запалити її. Thank you.
Ось і все, наш ремонт завершено. І ми йдемо зустрічати нашу господиню. Христино, заходьте. Це ваша нова шафа? О, яке огромне зеркало інтересне. Але це ще не все. Ходімо на нашу кухню. Ми намагалися врахувати всі ваші побажання. Також знайшли місце для ваших сувенірів із подорожей. Так, це дуже приємно. Спасибо вам. Зверніть увагу на те, що стіни та стелю ми зробили світлих кольорів, щоб візуально розширити простір нашої кухні. Так, кухня дуже світла вийшла, цікаво. Також ми виділили стіну темно-сірого кольору, що виділяє нашу обідню зону. Дуже цікавий цвіт, такий серебристий, сірий. Дуже красиво. Також наші верхні модулі підкреслюють надзвичайну форму нашої витяжки. Да, очень интересная, такая необычная вытяжка. А из чего изготовлена такая чудесная вытяжка? Це скло кераміка. Чи достатньо освітлення вам на вашій кухні? Да, освещение мне очень нравится, и на потолке освещение очень интересное, равномерное. И очень нравится то, что на вытяжке есть освещение. Мы распределили светло по всей стеле, а також сделали ее глянцевую белу, чтобы визуально расширить простір нашей кухни. Да, действительно, она стала выше, стала ярче. И за счет того, что белый потолок и освещение яркое, интересное. Очень светло, мне очень нравится. Ми дуже раді, що вам сподобалося, тому що ми враховували всі ваші побажання під час проєктування вашої кухні. Спасибо вам огромне. Вийшло все дуже добре, все дуже ярко, комфортно, настільки уютно, що я навіть не чекала такого результату. Спасибо. Ремонт завершено, а результат перевершив усі очікування. Стримана краса, компактність та комфорт. Обідній стіл на 4 персони, куточок для релаксу, розкішна робоча зона. Усе це нашій Ганнусі вдалося вмістити на невеличкій кухні, а ще й лишити простір для фантазії та творчості самої Христини. Сподіваємось, вона використає його з користю. Отже, на сьогодні все. Це була програма «Майстри ремонту». Зустрінемось наступного тижня. Вже за тиждень на вас чекатиме нове перетворення і нові інтер'єрні ідеї. Спонсор передачі – Knauf.